Так, підключення X-принтеру, який має Wi-Fi, спробуємо з мобільного телефону, це є iOS, iPhone. Спробуємо з нього роздрукувати будь-яку етикетку. Що для цього потрібно? Зайти в налаштування Wi-Fi і знайти потрібний нам принтер. Ми бачимо XP 470B. Підключитися до нього. Підключаємось. Стандартний пароль до цих принтерів від 1 до 8. Підключились. Спробуємо ще раз. Є. Не є. Ще раз. Мотаєш кожну. Візьмемо цей масажат. Подивись, що у нас є якісь сильніші Є, підключилось. Після цього заходимо в офіційний додаток X-Printer. Є в нас. Натискаємо нова етикетка. Після цього вибираємо які потрібні нам дані друкувати. Наприклад, напишемо тут тест. Тест. Ага. І вимагає від нас розміри задати нашої наклейки. Є. Після цього натискаємо нова. Додаємо, наприклад, нам потрібен якийсь QR-код. І, наприклад, якийсь потрібен ще штрих-код. Додали. Так, тепер перевірили, чи все нас влаштовує. Натискаємо друк. У нас принтер зараз з Wi-Fi, натискаємо Wi-Fi. Стандартна IP-адреса для цих принтерів 10.10.101. Натискаємо. Є. Після цього натискаємо друк. Нас запитує, яку кількість нам потрібно надрукувати. Наприклад, нам потрібно один. Натискаємо підтвердити друк. Після цього інформація передана на принтер. Як бачимо, успішно видрукувало.